Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Що ж відбувалося на Росії протягом цього тижня? Там палало і горіло, причому в різних місцях і дуже масштабно. Якийсь просто вогняний флешмоб відбувався. Палала нафтобаза у Брянській області, у Пермі горіла ТЕЦ, теплоелектростанція, у Красноярську торговельний центр, у Волгограді склад якихось там пластикових виробів, ну принаймні офіційно так казали. Ну а напередодні яскраво палало десь вже у Москві. Ну, окрім того, що це карма, як то кажуть, що це ще за техногенний флешмоб? Це їхніми руками таке робиться або не тільки їхніми? Ну, насчет того, що це їхніми чи не їхніми руками, це таке досить дискусійне питання. Мабуть, вже під закінченні війни ми зможемо її більш повно розкрити, але ще до 2022 року неодноразово робився акцент на тому, що Росію так чи інакше, але накриває хвиля техногенного колапсу. А тому що рівень обслуговування їх комунальних систем, їх загально, наприклад, газотранспортної системи, інших якихось елементів, які отримують велике навантаження, наприклад, зимовий період, а та інші якісь періоди року, вони не можуть якось їх обслуговувати повноцінно, особливо в період санкцій. Вони це не робили навіть коли в них були надприбутки від експорту енергоносіїв, тому що корупція, вона робила свою справу. Та зараз ми можемо спостерігати за тим, як Росія входить саме в зимовий період, а в ній відбувається вибух за вибухом. Наприклад, у 2021 році, коли Росія розпочала енергетичний шантаж проти Європейського Союзу, по самій Росії газотранспортна система вибухала від місяця до місяця. Постійно, кожного місяця відбувалися якісь вибухи. Чому? Тому що техногенний колапс фактично вже тоді акцентував на тому, що необхідно щось робити. Не саме зосереджуватись на війні проти Європейського Союзу, проти України, потрібно вже почати займатися своєю країною, бо сама країна вже вона вибухає та палає. Тому ми зараз бачимо те, що відбувається. Тільки почали морози падати, температура та саме погода зимова почала в Росії, воно, скажімо так, вирувати. І що? І почали вирувати, почав вирувати і техногенний колапс. Це логічно, коли країна займається не внутрішніми проблемами, а намагається якось реваншизмом своїм захоплювати інші території та воювати з сусідами та взагалі з усім світом. Охрініть. Цього тижня країни групи Семи і Європейський Союз встановили граничну ціну на нафту в розмірі $60 за барель. Це не виправдало наші очікування, тому що група Єрмака, Маквела готували все ж таки пропозицію встановити мінімально $30 за барель. Втім, не дослухалися. Чи це певний програш для нас, чи все одно встановлення принаймні $60 це дасть свої результати? Це залежить від того, якими будуть нафтові ціни в майбутньому. Бо що на сьогоднішній день, безумовно, ця нафтова ціна не має ніякого значення. Російська Федерація зараз продає нафту за нижчою ціною, ніж ця гранична ціна. Виникає питання, в чому сенс граничної ціни зараз. Але, звичайно, якщо ціни на нафту підуть вгору, то Російська Федерація не дорахується мільярдів доларів. Питання тільки, чи підуть ціни на нафту вгору в умовах, коли є така серйозна економічна криза, яка знову-таки провокується самою Російською Федерацією. Так що в цьому плані є важливо, щоб країни цивілізованого світу потроху не стільки встановлювали ціну на російську нафту, скільки взагалі відмовлялися від купівлі російських енергоносіїв. Однак завжди є питання, яке не менш важливо, а як буде виглядати ситуація в майбутньому? Коли зараз і Китай, і Індія продовжують купувати російську нафту, і вважають, що це абсолютно нормальні заходи, пов'язані з майбутнім функціонуванням їхніх стосунків з Російською Федерацією. Безумовно, якби Росія не мала куди продати свої енергоносії,
Вона серйозно задумалася про своє майбутнє вже сьогодні. Але якщо Росія все одно отримує прибутки, так, з дисконтом продає нафту, так, не стільки прибутків, скільки хотіла б отримати, але завжди є ідея, ну так, ми зараз потерпимо, але цю Україну розчавимо. І просто потім повернемося ось до механізму абсолютно прийнятного до нас, який був до початку цієї війни. Нам треба просто перетерпіти і знищити Україну. То з такими настроями можна довгий час проводити війну. Пане Віталію, і Володимир Путін, президент Росії, і декілька російських посадовців заявляли, що ті країни, які будуть згодні з таким обмеженням цін, проголосують за, вони потраплять в чорний список Кремля і їм не будуть постачати нафту. Як думаєте, чи ця погроза все ж таки справдиться, реалізується, чи Путіну немає куди збувати на інші ринки? Ну, ні, йому є, Китаю, йому є куди збувати, але це буде ударом по Росії, не по цих країнах. Ці країни, на ринку пропозиції нафти чимало. Ці країни знайдуть собі можливості купувати нафту. Тим більше ми бачимо, що Сполучені Штати, вони наполегливо працюють над тим, щоб збільшити кількість нафти на ринку. От зараз те, що відбулося в Венесуелі останніми тижнями, коли президент цієї країни Ніколас Мадуро все ж таки знайшов механізм діалогу з опозицією, це, в принципі, дозволяє говорити про те, що венесуельська нафта почне поступати на ринок. Венесуельська нафта – це насамперед нафта, яку купують Сполучені Штати. Як правило, потреби Сполучених Штатів до того моменту, як з'явилися всі ці нові види нафтових розробок, покривалися саме нафтою з Венесуели. Значить, якщо зараз Венесуела почне збільшувати продаж нафти і продавати її Сполученим Штатам, у Сполучених Штатах висвободяться додаткові обсяги нафти, які вони, в свою чергу, можуть продавати європейським країнам. І таким чином говорити про те, що Росія когось налякає тим, що вона не буде купувати, продавати нафту, це тільки російські проблеми. Росія жити не буде. Зараз починають розпространятися такі панические сообщения, что, ребята, вы посмотрите, у нас немножко вот сейчас намечается возможный дефицит на рынке дизеля, дизтоплива, мировой такой дефицит. Вот его не хватает. А если Россия с марта запретит экспорт своих нефтепродуктов, а там и дизельное топливо было довольно большие объемы, оно когда-то в Соединенные Штаты шло, то есть не только в Европу оно шло. Это значит, мы этим усугубим вот этот вот кризис. И уже там раздаются голоса, а может быть какие-то исключения будем делать или еще что-то такое, или смягчим как-то. Поэтому гадать о том, какие санкции или какие модификации санкций будут приняты в будущем, мы сейчас вот не в состоянии. Меня этот кризис дизельный не очень волнует, хотя я тут дизелем заправляюсь, но тем не менее я не вижу большого кризиса и большого дефицита. Потому что есть мощности, которые еще не задействованы, в том числе в Персидском заливе, в Соединенных Штатах Америки. В принципе, там дизель могут... И потом я все время оглядываюсь еще на китайский фактор, потому что вы посмотрите, что там делается. Если Китай пойдет вот по тому пути, по которому он сейчас идет, и приход к абсолютной власти председателя Си, ну, что скорее всего, что скорее антиковидные меры и социальная напряженность, и пузыри на рынке недвижимости, и ипотеки, или просто инвестиционные, ненужные инвестиции, там тоже пузырь есть. Китай может очень резко сбавить свои темпы роста и свои потребности в энергоносителях. То есть не исключено, что на рынок-то будет воздействовать не та рецессия, которую все давным-давно ожидают, и не уход или приход там российской нефти, а состояние китайской экономики и потребности Китая в нефти, газе и во всем остальном. Вот зачем надо сейчас, я все время в будущее смотрю, вот зачем надо следить в первую очередь. Не, ну это-то понятно. Просто нас интересует, понимаете, в контексте этого такие меры, которые бы... Но вот вы говорите, еще пока невозможно ответить, как это будет работать, ценовой коридор. Но я слышал, например, идею о введении пошлин на российскую нефть везде. Ну, такой вот вмененный налог, что ли, как лучше назвать, скорее налог, который Россия будет платить за войну. То есть, условно говоря, там с каждого барреля, да, значит, соответственно, не знаю, там 10-20 долларов или там, 5 долларов, не знаю, будут платить, и эти деньги будут идти в том числе в фонд репараций
Украине за разрушаемую там, экономику, хозяйственную структуру и инфраструктуру и так далее, и так далее, энергетику и так далее. То есть прям вот отрывать сразу от цены. Реакция Путина предсказуема на 100%, по-моему. Да, ну понятно. Человек, который угробил газовый экспорт России, да. Ему угробить нефтяной экспорт, это продолжение тех же самых приемов. Он тут же объявит, мы не будем поставлять нефть тем, кто вводит вот такой вот налог и вообще какие-то вот эти вот меры. Значит, все, да, просто нефть туда не пойдет тем, кто этот налог будет вводить. Ну, Михаил Иванович, даже из вашего анализа понятно, что у этого есть пределы. Вот они откажутся поставлять на экспорт сырье, а что они с ним делать будут, понимаете? Ничего, останавливать добычу, то есть ликвидировать скважины, затыкать их. Ну, это самоубийство вообще. Самоубийство. Ну, а вот все действия, эту формулу вот Нуриэль Рубини на прошлой неделе высказал, Россия совершила экономическое самоубийство, сказал он, в долгосрочной перспективе она мертва. Это я закавыченный текст просто его высказывания. Это я с ним полностью согласен. Это не просто энергетическое самоубийство, убийство вот российского экспорта энергетического. Это экономическое самоубийство всей российской экономики. Ну, как говорится, что от них еще ждать? Россия от таких потрясений уже не оправится и дальше развалится сама по себе. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.